Вітаю вас, шановні телеглядачі. Програма «Нарада» у звичний час на Першому міському, студії Олександр Хрищенко. Гість нашої програми – викладач кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту, журналіст Аркадій Коваль. Пане Аркадій, вітаю вас у нас на телеканалі. Вітаю вас, пане Олександре, вітаю наших телеглядачів. Радий за запрошення, дякую вам. І вам дуже дякуємо. Ми сьогодні поспілкуємось про вашу діяльність як журналіста, як викладача. Багато чого цікавого у наступні 20 хвилин, я думаю, і для мене, і для наших телеглядачів можна буде почути. Тож, давайте спершу почнемо. Чи працюєте ви зараз, так, ким працюєте і ким працювали до того? Такі питання. Я думаю, що коротенько, тому що ким працював, це дуже багато буде. Так, ну коротенько. Але я скромна персона, я не скажу, що там великі, але мені здається, що деякі речі, можливо, цікаво буде нашим глядачам. Зараз я працюю викладачем дуже цікава виша, котрий знаходиться під Києвом, це місто Буча, дуже цікава така. Містечко таке охайне, гарне, там раніше була санаторна зона. Mm-hmm. От. І ВИШ – Український гуманітарний інститут. Є там кафедра журналістики, я викладаю деякі предмети там. З минулого року мене запросили, правда, запрошення було вже давно, але я все вагався, думав йти, не йти. І з'ясувалося, що в кінці кінців це цікаво, і це, бачу, що це моє. Я думаю, що не тільки моє таке враження, а і тих, хто там навчається. А що, от, пане Аркадій, що вплинуло так на все-таки те, що, на вашу думку, так, на те, що вагання вже завершилися, що вплинуло все-таки на рішення ваше, все-таки от, стати викладачем? Стати викладачем? Хотів спробувати якісь нові горизонти професійні. І ви знаєте, мені здається, що викладання, воно додає якоїсь наснаги особливої. І спілкування з молоддю – це теж дуже цікаво. І я сподіваюся, що молоді теж цікаво зі мною. От. Тому я вирішив, взагалі-то я вже вийшов на пенсію, я вже рік як на пенсії, але ще маю деякі сили. Як кажуть, порох у порохівницях, так. І тому вирішив спробувати себе ще в цій стезі. Я взагалі такий, знаєте, по життю авантюрист, полюбляю якісь такі цікаві нові речі і хочу випробувати себе у багатьох речах. Досвід журналістської діяльності ваш, ви досвідчений журналіст, от який він, цей досвід? Як давно, да, ви от... Сказати, знаєте, хочеться бути ще досвідченішим, ще більш, як сказати, як більш журналістським журналістом, але досвіду дійсно вистачає, причому за останні років 10-15, коли я працював у більшості редактором багатьох видань, і останні роки працював і в київських, і в міжнародних виданнях. От. Це дійсно був такий колосальний досвід для мене. Я ще з дитинства рано почав розмовляти і писати. І коли мені було там рочки 4, я вже випустив перший свій домашній, наш домашній журнал. От, батьки досі зберігають, у батьків зберігається. І я мріяв. І коли там став трішки старшим, на мене дуже вплинув фільм радянський, ще з радянських часів, називається «Журналіст». Мені сподобалось тим, що журналіст, я побачив, що журналіст – це не тільки цікава така незвичайна професія, але ще журналіст має можливість мандрувати. От. І ви знаєте, коли я став працювати, не відразу, скажу, що не відразу, відразу мандрував десь у межах Кривого Рогу, там, от. А потім так склалося з Божою допомогою, що я, завдячуючи професії своїй, міг помандрувати, в багатьох країнах побував. Багатьох. Давайте зупинимось. Якщо не на всіх, то хоча б на декількох. Де ви отримали найбільше враження, так, від своїх мандрів? Добре, дякую за запитання, цікаве. Незважаючи на те, що, ну, якщо брати Європу, то практично, ну, принаймні у всіх таких, можна сказати, заглавних странах я був, там і Швеція, і Швейцарія, Німеччина, Польща, Угорщина. Зараз просто всі, можливо, не пригадаю. Але найбільше враження мене, от саме от в Європі, на мене найбільше враження вразило найбільше це Нідерланди. Це дійсно незвичайна країна. Вона навіть, мені здається,
серед європейських країн вирізняється. От. А те, що стосується, де я ще був, це на іншій стороні нашої планети, я був в Бразилії, теж, от, якщо брати такі... Південна, знаєте, Америка. Да, Латинська Америка. Якщо Латинська брати Америка. Полюсові такі враження, от Бразилія із тих країн, де я був, і Голландія. Країни різні, але враження теж, до речі, різні. Але вони яскраві і там, і там. Пане Аркадій, у нас є можливість, якщо у наших режисерів вона також є така можливість, показати, от фото ми бачимо. Угу. А ви потрошки, думаю, прокоментуйте, будь ласка, що ми бачимо на екрані. Так, я, знаєте, окуліста давно не був, не все бачу, але я думаю, що можна... Дівчинка на коні. Да, я бачу, я насправді жартую. Значить, це саме зйомки, мої зйомки під час Родеро в Бразилії під містечком Ітапесіріка, Мінас Жерайс, це округ, провінція. От, запросили друзі. Мене чим здивувала там от сама організація? Це дуже, дуже яскраве таке шоу. Але найбільше мені сподобалось те, що там задіяні навіть малюки, ну, на мій погляд. От дівчина там, от, і ця, по-моєму, ні, це хлопець, а там, ні, це дівчина. А перед цим була дівчина, їй взагалі там 7 чи 8 років. І вони дуже професійно володіють. От, хоча це досить небезпечно, правильно? Так, дуже небезпечно, так. При мені навіть там падали люди з коней, це так було, так. Да. Але, знаєте, мені дуже-дуже... До речі, у Бразилії я навчився їздити на коняці, да, і можу навіть майстер-клас провести, по, як і запрягати, як розпрягати, як їздити. Да. І мені це подобається, зараз подобається таке. Да. Зараз ми бачимо також дівчинку, так? Там не ага. видно, через плашку не видно, але там, зрозуміло, там м'яч футбольний. Там м'ячик, так. Да. Знаєте, це футбольна країна, це так? Це дуже характерно, от так, да, там зараз м'ячі видно. Це дуже характерні знімки. Можливо, я не стану чимось оригінальнішим, скажу, що у Бразилії футбол – це є дійсно національна спортивна гра. І от ви бачите там на знімку, по-перше, там, де я був, у цій провінції, це, значить, округи більшості фазенди. Це кілометрів 10-15 одне від одного, як наші хуторочки такі, можливо, ще менше. І люди збираються щотижня для того, щоб з'їжджаються там 50-60 кілометрів для того, щоб зібратися і пограти в футбол. І що мене дуже вразило, настільки вони цим переймаються, що навіть діти, от, от тут хлопчик, йому на той час, по-моєму, було років 8 так, чи 9, не пам'ятаю, і дівчинка, котра там знімалася, це брат і сестра. Mm-hmm. Вони грають на рівні з дорослими, от їх взяли в команду дорослих, і вони грають, і, ну, на мій погляд, я не такий знавець, там, і не експерт футболу, але, на мій погляд, вони дуже-дуже професійно грали. Ну, принаймні, мене точно обігрували. Так що у Бразилії дійсно це можна сказати. Наступна світлина. Це світлина, та, що була перед цим, це схід сонця, прямо з мого вікна. Ну, дуже гарний. Там дуже, взагалі, знаєте, краєвиди, незвичайне так? небо. В Бразилії незвичайне небо. Якесь настільки яскраве. У нас, наче, гарне таке, знаєте. А там взагалі фарби. У мене навіть була така думка якраз зробити, колись мріяв про це, виставку зробити і назвати її «Бразилія без фотошопу». Там просто настільки яскраві всі фарби, що просто... Можна... А це за пташечка така цікава? Пташку, що? Якщо чесно, не пам'ятаю, як називається, але вони дуже-дуже такі, дуже боязкі. Mm-hmm. І це дуже така велика вдача, коли я показав своїм бразильянцям ці фотографії. Ну, кажу, а як у тебе вийшло? Вони не підпускають до себе там за 50-100 метрів. Тобто вони відчувають там чи запах, чи шорох і людину, і вони не підпускають. А тут у мене навіть там серія. А ось і майстер-клас. Да, так, ось і одна із. Ну, знаєте, там дуже мені доводилось багато рухатися. І, ну, кілометрів, мабуть, 70-80 на лошаку я щодня да, долав. Там. Тому що територія, на котрій був, це 130 гектарів, із них 30 гектарів джунглів. От у мене питання. Це провінційні, да, от, такі містечка, ви кажете, хуторки, так, да, провінційні? Так, це, якщо бути точним, це значить, в провінції біля там головне їхнє містечко Ітапесіріка, mm-hmm. а у цій Ітапесіріки вона десь кілометрів 60 звідси, так?
А наше містечко, воно називається, воно, верніше, воно так, воно належить до Можерландія, так зване таке селище. Mm-hmm. Да, а це Фазенди. Там взагалі воно трішки не так, як у нас, не селищами живуть, а фазендами. Фазенди. Тобто фазенда, ну як у нас наші хутори. От давайте зараз зробимо паузу. Mm-hmm. Я попрошу наших режисерів знову так, на нас перевести камери. Багато мене там, я бачу. Дивіться, ви їхали в Бразилію. Які от у вас були сподівання? Тобто країна, можливо, там третього світу, да, де немає там розвитку такого, інфраструктури. Ви приїхали і от в порівнянні з нашим, наприклад, да, от, якщо порівнювати з містом, да, з державою, з Україною, які це порівняння, які ваші враження? Дякую за питання. До речі, дуже важливо, хотілося б, щоб почули про це, тому що мої враження, я думаю, що вони типові для багатьох, хто опиняється в Бразилії. Коли я їхав, у мене був закладений такий стереотип. Бразилія, як ви сказали, країна третього світу. Але коли я приїхав, я побачив, як бурхливо розвивається ця країна. Я побачив, які гарні автобани будуються там. Побачив багато такого, що я навіть не очікував. І скажу чесно, багато речей мене просто вразили. Люди дуже відкриті. Навіть у тій провінції за бразильськими мірками вважається, що вони більш такі, знаєте, не людяні, вони замкнуті за бразильськими. Але для мене це були дуже відкриті, щирі люди. Вони віддавали все, і серце, і що не попросиш, вони давали. Дуже, не зважаючи на те, якого вони там рангу. Чи це були підприємці великого штибу, чи це, наприклад... Пересічні, да, наприклад. Да, чи да, пересічні, якісь там селяни, дуже щирі, відкриті люди. Я просто закохався в Бразилію, в людей. Дуже щирі, дуже відкриті люди. Це була ваша перша поїздка, так? Так, да, це була перша. Не знаю, якщо пощастить, якщо Бог дасть, можливо, ще буду. Але я б хотів би повернутися до Бразилії. Скільки ви там пробули, так? І ви там працювали, так розумію, чи це така була... культурна, ну, програма в плані там. Я там пробув десь близько, зараз не пам'ятаю до днів, десь близько 4 місяців. Це з одного боку і небагато, з іншого боку я багато чого міг побачити, да? Це була місіонерська. Запросили мене мої друзі працювати директором в одному із місіонерських таких таборів, називається Kinderdorf. Це приватне і приватний заклад, де утримувалися діти-сироти, діти з маргінальних сімей, де їх годували, там їх навчали, все. Але за час той, що я готував документи, змінилися закони в Бразилії, я коли приїхав, всіх дітей вже, як казати, виселили. Там прийнято було закон для того, щоб такі всі заклади, і дітей потім повертають або роздають по сім'ях. От така зараз традиція, там вони, як і в Америці, намагаються, щоб не були такі, знаєте, суспільні якісь заклади, де утримуються діти. Діти повинні жити у родинах, так вважають, і вони так зараз роблять. Що Бразилія – це Америка, ви ще пригадали європейську державу Нідерланди, так? Угу. Порівняння зрозуміло, що ми набагато відстаємо так від Нідерландів в плані розвитку, так, інфраструктури і так далі. Що вас найбільше вразило там? Якщо можна, також декілька фото. Найбільше, знаєте, мене показати. Найбільше вразило і вражає, я думаю, що це, про це потрібно промовляти, вони дуже люблять свою країну. Незважаючи на те, що голландці, вони, як знаєте, я їх називаю європейськими циганами. Тому що вони дуже полюбляють мандрувати. В будь-якій країні світу можна знайти голландця 100%. І незважаючи на те, що вони не від злиднів їздять, а для того, заради того, там, любві, кохання, там, чи за того, навіть заради роботи. Хоча у них там, якщо є робота гарна, вони, для них це не є якимсь стимулом, вони зриваються і їдуть для того, щоб десь себе випробувати. Ну, такі цікаві фото, як ви можете це хіпі. Це, до речі, одне з перших вражень моїх від Голландії, коли я приїхав, мене привезли на нашу базу, я так називаю, таке невеличке містечко Горінхем, це, по-моєму, північна Голландія. Перше, що я побачив, такий, знаєте, як у нас от цирк і шапіто, я попросив свого куратора, кажу, можна я там зайду подивитися, я навіть не очікував, що там, я думав, що може його цирк. Це якийсь намет величезний. Намет, величезний намет, так, в цьому наметі зібрання хіпі, і я так зрозумів, не тільки з Голландії. Субкультура. Да, субкультура.
Всі вони там, якщо бачите, ну це молодий, він назвався Петером, хотів зі мною познайомитись, але вже мені так здалося, що він вже під таким, знаєте, під кайфом. А, так, так. Да, ну ми з ним познайомилися, я його сфотографував на пам'ять і розбіглися. А це, до речі, от фотографія підприємців з Бельгії, це одне із підприємств. Я був, до речі, в Нідерландах, в Бельгії, у справах був у відрядженні на запрошення бізнес-скіл Бельгії і України. Була така от у 12-му році, і це запрошення для того, щоб побувати. І мене дуже вразило, що люди, навіть підприємці, великі підприємці, от там та фотографія, там де чоловік з жінкою, значить, оберт у них 500 тисяч євро на місяць. Це достатньо великий оберт, да? Але так, вони самі і торгують, вони самі і допомагають там і випікати свої... Там... Хоча запросто могли винаймати, так, наприклад, там, абсолютно, да. Для них це абсолютно не було проблемою і не є проблемою. Але, знаєте, мені здається, що нашому бізнесу саме цього не вистачає, щоб людина бізнесмен, щоб вона сама пройшла цей шлях, щоб вона бачила і відчувала, що відбувається на, ну, на своєму підприємстві. У нас, як правило, наймають всі найманці, да, так, а там що відбувається, ну хай відбувається. Ну це поки, я думаю, що воно буде з часом, нас, з часом, да. Я думаю, що просто це не вистачає трішки культури нашої бізнесової. Ми поступаємо з культурою, це, ну, я маю на увазі, українці, так, це ні для кого не секрет, про це багато хто каже, це в світі, так, є така думка інших держав, так. Ну от якщо, от ви кажете, порівнювати з іншими країнами європейськими, де ви побували, бізнес, так, дещо по-іншому, можливо, потрібно вести, так, або мати підхід. Ну я не можу, я не є експертом у бізнесі, але я можу просто сказати про свої враження. Мені здається, що нам не вистачає щирості у веденні бізнесу, наприклад, взагалі у веденні якихось справ. Не вистачає самостійності і того, що я сказав, от, щоб кожна людина, та, що є бізнесменом, щоб вона, як би сказати, була інтегрована в цей бізнес. Тобто вона просто може сидіти в нашому десь у офісі і керувати там, наймати собі менеджерів, вони там щось роблять, а як воно насправді там відбувається? Те, що я побачив, наприклад, у тій же Голландії або Бельгії, там зовсім інша структура. Ну, можливо, там і система лояльніша податків, можливо, там. Ні. На жаль, або на щастя, от, до речі, дуже цікаве питання, дякую за нього, у Нідерландах і у Бельгії там високі податки, але чомусь, я не знаю, ну от, до речі, така цікава штука, що незважаючи на те, що дуже немалі, там, я не пам'ятаю точно, це можна в Вікіпедії десь або у дядьки Гугля запитати, які там податки. Але цікава річ, що ну, практично всі офіси великих, великих компаній транснаціональних, я їх бачив у Голландії. Причому там цікава така річ, з якогось року, я не пам'ятаю, нещодавно, років 5, мабуть, значить, уряд Голландії прийняв таке рішення для того, щоб розвивати інфраструктуру на місцях у провінції, якісь по преференції дали для всіх компаній, що хочуть відкрити свої офіси в провінції. І зараз навіть заїжджаєш, ну, пробачте, якесь там невеличке селище, навіть за нашими мірками, і там може стояти офіс великої компанії. Тобто якісь преференції, я подробиць не знаю, але знаю, що таким чином розвивається зараз Голландія. І це дуже такий, мені здається, дуже класний, класний такий приклад. Дуже мало часу залишається, питань ще багато. Можливо, от, якщо так коротенько, могли б ви зруйнувати будь-який відомий стереотип, так, от, про місця, де ви побували? Я скажу, чому ні? Наприклад, стереотип про Голландію. Я пам'ятаю, чомусь у мене було втімяшено таке ще з дитинства. Я не знаю, якийсь, можливо, журналіст, митець сказав, що в Голландії всі вулиці миються шампунем. Да? Ну, якщо, можливо, ви молодий ще не чули, я це запам'ятав, закарбував в своїй пам'яті. І коли я приїхав, ну, жодного шампуня, там відром шампуня я не бачив на подвір'ї, принаймні. Але те, що там менше сміття, це абсолютно точно. І те, що там підтримують порядок всюди, це теж. Теж мені прикро, коли приїжджаєш, наприклад, це моє рідне місто, я тут народився, виріс, тут навчався. От зараз, правда, живу в іншому, але для мене Кривий Ріг – це рідне місце. І коли я приїжджаю, дуже прикро дивитися на те, що трудівники ті, що тут працюють, і так ми трішки, можна сказати, живемо не зовсім так, як хотілося б.
Пане Аркадій, ну у цьому є чого повчитись, так, в інших державах, в Україні. Так, я думаю, що так. У нас є час, і, хоча його не так вже і багато, але хотілося б, щоб якнайшвидше це все сталося, щоб ми теж жили так, от, як в Голландії, наприклад. Я дуже дякую вам за участь у нашій програмі. На жаль, ефірний час він обмежений. Я радий за те, що ви запросили. Так. Будемо запрошувати. Ви, будь ласка, да, сідайте. Я представлю ще раз і нагадаю, що в програмі «Нарада» ми спілкувалися з викладачем кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту, журналістом Аркадієм Ковалем. Говорили про журналістську діяльність нашого гостя і цікаві моменти з його життя. На цьому завершуємо. Для вас працював Олександр Хрищенко. Я вдячний всім за увагу. Побачимось вже на 9:30 в програмі «Тема дня». До побачення.